Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Рекордні показники температури, обмеження руху вантажівок дорогами області та як люди й тварини переносять спеку. Я Олександр Гордієнко, подробиці розкажу у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». Провідна синоптикиня Миколаївського гідрометцентру Аліна Пилипенко говорить, що спекотна погода в дану пору року для південного регіону – норма. Але цьогоріч останній тиждень став рекордним. В цьому місяці ми спостерігаємо багато рекордів. З 10 липня і до 17 липня ми щодня перевищуємо добові максимуми температури. Також 16 липня було зафіксовано рекорд абсолютного максимуму по Миколаєву і по області. Тепер дана цифра становить 41,6. Однією з головних причин високих показників максимальних температур цього літа називають зміну клімату. На даний момент важко сказати, чи буде спостерігатись надалі рекорди максимальних температур, але вже бачимо тенденцію, що середньодобова температура на планеті зростає, і так само пікові рекорди максимальних і мінімальних температур на планеті змінюються. Миколаївщина також відчуває ці наслідки на собі і спостерігає це саме зараз. За словами начальниці міського управління охорони здоров'я Ірини Шамрай, протягом тижня до лікарень міста з тепловими ударами звернулось 4 людей. Враховуючи те, що найбільш такі люди вразливі до зміни погодних умов – це люди, які мають хронічні захворювання серцево-судинної системи, в першу чергу ендокринної системи, то такі люди повинні скористатися порадами своїх лікарів, виконувати харчовий, питний режим для того, щоб можна було якось мінімізувати прояви на перебіг основного захворювання такої аномальної жари. Патрульна поліція зупиняє вантажівки, загальна вага яких складає понад 24 тонни. Від 1 липня у Миколаївській області діє обмежувальний температурний режим на трасах міжнародного значення та у містах. Водій вантажівки Олег рухається в одеському напрямку. Чоловік встиг проїхати тільки 15 кілометрів. Ну, понятно, що сильна жара, то, ну, їхати, понятно, що ми то вбиваємо то дорогу, ну, грузовими машинами, ну, з другої сторони, якби загрузився рядушком, ну, і по суті в Чорноморськ. Якщо, допустимо, будемо зараз, ну, буду я зараз стояти то до 9, то й до 10. Ну, Миколаїв я успію. Якщо я не успію пройти Одесу, комендантський час Одеса не пускається. Рядовий патрульної поліції В'ячеслав Гайдученко говорить, такі заходи вимушені проводити через високу температуру повітря. Щоб зберегти, як ви бачите, наш асфальт, тому що якщо фури будуть рухатися у таку погоду, коли плюс 40, то тут нічого від нього не залишиться. Зміна у патрульних розпочинається о 8 ранку та діє до 20-21 вечора, якщо температура спадає. Або до 23, якщо висока температура тримається, каже В'ячеслав. Дивіться, якщо ми зупиняємо фору, просимо предоставити водія товаро-транспортну накладну та техпаспорт на транспортний засіб. Тобто по техпаспорту ми дивимося вагу самого транспортного засобу, а по товарно-транспортній накладній, скільки ваги там. Якщо нема загальної ваги, відразу в накладній. Тобто сумуємо ту цифру, якщо вона більше, ніж 24 тонни, то водій повинен зупинитися і чекати, поки температура повітря спаде нижче 28 градусів. Старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції розповів, для чого встановлюється температурний режим. Температурний режим взагалі на території України було введено з 1 липня. Що це означає? Водії великогабаритних транспортних засобів не можуть пересуватися дорогами міжнародного значення та містами. Також це стосується всього транспортного засобу, який має загальну масу більше 24 тонн. Кірєєв каже, є категорії транспортних засобів, яким дозволений рух. Це вантажі зі швидкопсувними продуктами, тваринами, небезпечні вантажі, а також всі вантажі, які стосуються оборони України. В Миколаєві на час спеки в Центрі захисту тварин тимчасово припинили операції зі стерилізації.
Ветеринари радять господарям собак давати їм більше прохолодної води та менше виводити на вулицю. У Ірини два американських кокер-спанієлі. Собаки довгошерсті. Спеку переносять важко, навіть попри те, що обидві підстрижені, говорить Ірина. Ми готувалися, ми придбали охолоджувальний коврик, ми зробили, постригли собаку. У нас животик от, без шерсті, у нас лапочки от, теж підстрижені, педикюрчик так називаємо. От, обов'язково в квартирі повинна стояти холодна водичка, чистенька водичка. От, на вулицю ми не виходимо часто, тільки зранку і ввечері. Головна ветеринарна лікарка Центру захисту тварин Ксенія Копилова говорить, що в таких погодних умовах у тварин обов'язково має бути постійний доступ до води. Вода має бути прохолодна, тобто вона не має бути прям дуже холодною, тому що теплообмін відбувається так, що температура води повинна бути температурою собаки приблизно. Ви можете купувати охолоджуючі коврики, готувати там, є такі гелєві подушки, і ложити їх під лежак тваринки, тварина буде лягати і охолоджуватись. Бажано в пікові години спеки не гуляти з твариною. Краще це робити або рано вранці, або коли сонце сідає, розповідає лікарка. Не треба собак мочити водою, тому що теплообмін, ну, іде випарювання води, і в принципі собаці становиться ще більш жарко. На комунальному підприємстві собакам допомагають переносити спеку, роблячи тіні для них, створюючи навіси. Контролюють наявність води. На даний момент ми не оперуємо собак, тому що дуже спекотно, собакам тяжко виходити з наркозу. І так само краще ваших улюбленців, якщо є час там у походу від клініку, краще трошки почекати. Через літню спеку тварини у Миколаївському зоопарку ховаються у зимові приміщення. А щоб не псувалась корма та працював насос, який качає воду, зі свердловини працівники вмикають генератори. Копитні та хоботні тварини, що живуть у Миколаївському зоопарку, можуть витримувати температуру повітря до 30 градусів Цельсія, розповів завідувач відділом Олександр Шумський. Під час такої сильної спеки тваринам також спекотно, дуже важко, як і людям. Тому вони також, як і люди, споживають значно більше води. Тому за день кілька разів ми слідкуємо, щоб на повалки були повні води. Також ми відкриваємо двері, щоб тварини могли як бути у вольєрі, ну, зовні приміщення, так і могли зайти на якийсь час до приміщення, щоб тварині стало легше. Олександр каже, тварини, у яких довга шерсть, переносять спеку інакше. Тварини навесні, перед літом, вони ліняють. Тобто у них шерсть є, але вона більш маленька, щоб не було так спекотно. А на зиму, коли наближаються морози, то шерсть підростає, і вони можуть краще перенести холод. Доглядальниця Ольга Гребєннікова говорить, влітку тварини їдять гірше. Спеку буває, от ми вже дивимося, якось, наприклад, бігемотики вийшли, і вони кашу з'їли, в нас там мішка, і вони її з'їли. Значить, хорошо, тоді вони овочі з'їдають, траву з'їдають. А якщо дивитися, що не з'їли кашу, значить, не їдять. Жарко, виходять аж під вечір. Це зараз оце ось вийшли вони, опять зайшли, хоча навіть овочі не їли. Заступник директора зоопарку Юрій Кириченко розповів, що під час погодинних відключень світла вмикають генератори. З 22-го року через гуманітарну допомогу від наших колег, від міської ради ми теж отримували купували генератори. І у нас зараз на даний момент достатньо для того, щоб забезпечити роботу. Генератори теж підтримують роботу морозильних і холодильних камер в відділі складському нашому відділі і відділі кормів. Юрій Кириченко говорить, через спеку тварини ховаються у тінь або у закриті приміщення. Легше високу температуру переносять птахи. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах «Суспільне Миколаїв».